Бувало тебе таке, що приходить хлопчина і каже: ну, нащо вони тобі всі? Я тебе реально люблю. Їдем. На проєкті ти маєш на увазі? Так, просто коли камери не включать. Ну, коли камери виключались, вони не могли до мене підійти. Не могли? Їх всіх там кудись там все. Все, прямо охорона не пускала? Так, типу? Все, не можна спілкуватися, тільки перед камерами. Ти що, не знав того? Ні, я не знав. А написав, ну, телеграм не писав. Мене 100 раз так виганяли. Ні, не можна, в них забирали телефони. То це тюрма, нахуй. Ну так, а як же, ну звідси. Чому Ксенія хоче класу? Такий портал треба було пройти, щоб бути зі мною, розумієш? Я в шоці. А я, якщо чесно, я і тобі, і всім, хто створили цей проект, дуже хочу побачити, тому що всі це подавали як найромантичніша прем'єра, а я це для мене було найгумористичніше, найприкольніше шоу. І я зараз поясню свою думку. Оце коли було дуже багато колоритних тіпів, і всі різні, оці їхні північі бої. Мені так подобалися персонажі, типи, які там, от, типу, якогось Магрегора, яких золото, баба має бути в руках, знаєте, це прям так. Обличчя фемінізму, та баба має на кухні бути. До речі, я з ним досі спілкуюся. От, правильно. Так, він мене тренує. Правильно. Він мене тренує. Ти знаєш, де ти маєш бути, спілкуватися з ним. Або там ще там тіпи з розряду. Ну, та це ж реально, ну, це сценаристи, я не знаю, то сценаристи писали, чи то так випадало, тому що там настільки, я ржав кожен випуск. Коли вже почали кожен... Любовна лінія сильніша. Я дивився вже так, скоріше, як додивлявся, чекав, може, Макгрегор вернеться, комусь пізди дасть. Чесно, весь час. Але він не вертався. Тому, якщо чесно, для мене це... Ну, ти сама, ну, там не ржала з деяких тіпів, просто дивилася, що він робить. Боже, що це відбувається? Іноді я ось так просто сиділа, думаю, господи, коли все це закінчиться. Блін, бо це... Це побачення. Так, це була така історія. Ну, іноді я просто так дивилася, як ти можеш так робити. Тому що... Зі мною не працювали ніякі режисери, сценаристи, тому що це було умовою моєю умовою в цьому шоу. Я роблю сама це життя і буде так, як повинно бути. Ну, тобто, це життя. І ніяких там... Що там було з хлопцями, я не знаю. Тобто в тебе не було якогось там тексту? Нічого що, в мене що... не було, ні. В мене були хлопці, реальне життя, побачення. Я квас, можна було замовити. Охрінівала десь теж. Ну, тобто, ну, це було реально.